Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Від сьогодні Камала Гарріс – офіційна кандидатка в президенти від демократів. Її кандидатуру підтримали усі важковагалики партії і затвердили на з'їзді демократичної партії в Чикаго, заодно остаточно окресливши, якою буде передвиборча кампанія, що має на меті не дати республіканцю Дональду Трампу повернутися в Білий Дім. Як саме із ним вирішили боротися і які викриття прозвучали зі сцени демократичного з'їзду в другий день, кореспондентка ТСН Яна Сесарчук розкаже далі. Камалі Гарріс вдалося те, що здавалося неможливим ще 2 місяці тому – вдихнути нове життя в передвиборчу кампанію демократів. З кожним днем ця кампанія набирає обертів і під час з'їзду меседжі окреслюються остаточно. Перший з них – країна понад партію і понад особисті бажання. Живий доказ цього – президент Джо Байден, який спершу не хотів, та все ж зійшов з дистанції, говорить з виборцями ще в перший день. Для мене було найбільшою честю мого життя бути вашим президентом. Я люблю цю роботу, але ще більше я люблю свою країну. Я люблю свою країну більше. І всі ці розмови про те, що я злий на всіх тих людей, які казали, що я мушу піти у відставку, це неправда. Ми маємо зберегти нашу демократію. У 2024 році нам потрібно, щоб ви проголосували. Нам потрібно, щоб ви зберегли Сенат. Нам потрібно, щоб ви відвоювали Палату представників. І перш за все, нам потрібно, щоб ви перемогли Дональда Трампа. Другий день на сцені зоряне подружжя демократів – Барак і Мішель Обами. Місцеві ЗМІ пишуть, промови 44-й президент з дружиною готували разом, обмінюючись чернетками. Обами закликають усіх, кому не байдужа країна, проголосувати. Вони сприймають суперника, колишнього президента і кандидата в президенти Дональда Трампа, серйозно. Але водночас постійно над ним жартують. І це друга проявлена риса нинішньої кампанії демократів. Сміх як зброя успішних людей. There's the childish nicknames, the crazy conspiracy theories. Ці дитячі прізвиська, божевільні теорії змови, дивна одержимість розміром натовпу. Це триває і триває. Не так давно хтось порівняв Трампа з сусідом, який постійно сверлить у нас над головою. Кожну хвилину, кожного дня. Але якщо так поводить себе сусіда, це виснажує. Якщо так поводить себе президент, це небезпечно. Роками Дональд Трамп робив усе, що міг, аби змусити людей нас боятися. Бачите, він почувався заляканим самим існуванням двох людей, які дістали чудову освіту, важко працювали, досягли успіху, але при цьому мають чорну шкіру. Чекайте, я хочу знати, хто скаже Трампу, що ця робота, яку він зараз намагається здобути, може бути однією з чорних робіт. Цього ж дня на сцену виходять і колишні республіканці. На доказ тези – країна важливіша за політичні переконання. Кульмінація – це поява колишньої прес-секретарки Білого дому Стефані Грішем на тлі величезних літер «Країна передусім». Вона не перша, хто звинувачує Трампа в аморальності і відсутності емпатії. Але одна з небагатьох, хто робить це після багатомісячного тісного спілкування. Я не просто підтримувала Трампа, я щиро вірила йому. Я була однією з його найближчих радників. Родина Трампа стала моєю родиною. Я проводила Великдень, День подяки, Різдво і Новий рік Мар-а-Лаго. Я бачила його, коли вимикали камери. За зачиненими дверима Трамп зневажає своїх прихильників. Він називає їх пришелепкуватими. Найпередбачуваніший момент з'їзду. Камалу Гарріс обирають офіційною кандидаткою. Це вибір не між нами та Дональдом Трампом. Ці вибори про два різних бачення нашої нації. Одне – наше, сфокусоване на майбутньому, інше – сфокусоване на минулому. Головне завдання на цих виборах у демократів і республіканців спільне. Переконати нових виборців їм навряд чи вдасться, занадто поляризована країна. Треба змусити якомога більше прихильників дійти до виборчих дільниць, бо в ключових штатах все залежатиме від лічених голосів.
Яна Слизарчук, Артем Щіпський, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.